Так, коротше, дивіться, там сьогоднішнього дня ми запустили мега крутезні цілі на лінолеум, на відрізну програму, на оптову програму, на лінолеум таргет. Уже цілі на сайті актуальні, там така вкусняшечка. Вкусняшечка чому? Тому що веземо під замовлення. В середньому до нас машина приїжджає в середу та в п'ятницю. Так що кому цікаво, приходьте до нас. У нас класні ціни, дуже офігенні класні ціни на лінолеум таргет. Зараз міняємо ціни на таргет, не на таргет, а на буфлор. Коротше, слідкуйте, замовляйте. Дійсно дуже гарні. Замовлення середньо 2-3 дні. Буфлорчик може бути трошки дорожче, довше по срокам, тому що складно знаходитися в Києві. Так що це може бути в середньому до 9 робочих днів. Відправляємо по регіонам. По ціні вже ми не спілкуємося, тому що ми їх опустили на нєп, можна сказати. Так що звертайтеся, менеджери дадуть відповіді на всі ваші запитання. Є НПДВ, є ФОПи, є каса, ну, все як положено. Так що звертаємося. Ми знаходимося в місті Дніпро. Є взірці в салоні. Далі буду афішувати, які покриття. Може, повторюсь, розкажу.